віддати під приватизацію землю, відвести ще кілька ділянок за заниженою ціною та взяти четвертий кредит за останні 3 роки під змінну ставку. Ухвалені на останній сесії Одеської міськради рішення викликали навіть сутички в залі, та промерською більшістю питання все ж пролобіювали. Що станеться, якщо всі підтримані рішення набудуть сили, дивіться в наступному сюжеті. Конфлікт інтересів голосувати не буду. Также хочу заявить о конфликте интересов по пункту 4.9 и 4.11, поэтому голосованию воздержусь. Дякую. Я считаю, что вы сегодня настоящие наші герої. Спасибо вам огромное. Майже 10 годин із перервою тривала скандальна сесія. Ухвалені того дня на папері рішення, кажуть експерти, вже за рік стануть цілком матеріальними. Забудовами центру міста, дірками в бюджеті та приватизованими зеленими ділянками. На сесії було дійсно рекордно, одно з рекордних кількостей перед виборами, знаєте, так, щоб вже успіти все украсти, щоб не залишити нікому. Це я так, звісно, утрирую, але тим не менше так це і виглядить. Да, опять вынесли несметное количество земельных участков. Причем уже дошло до того, что землю отводят под металлические гаражи, что в принципе у нас есть распоряжение, что металлические гаражи – это незаконная конструкция, их нельзя устанавливать, но тем не менее мы каким-то мифическим образом решили, что под железо-металлическим гаражом можно отвести земельный участок площадью больше там, в 4 раза, чем сам гараж. Тож дивуватись, коли посеред скверу за кілька років виросте готель, не варто, каже депутатка. Все відбуватиметься за перевіреною схемою. Спочатку поставлять паркани, ніби все законно, підготовчі роботи для зведення гаража, все згідно з рішенням міськради. Далі там з'явиться декількаповерхова будівля, кілька років судів, і вже ніхто й не згадає, що раніше на цьому місці була зелена зона. Часто при відведенні комунальної власності особистий інтерес є у депутатів, про що вони самі ж і заявляють. Приміром, Андрій Кисловський. Він же власник дельфінарію, біопарку, депутат і просто бізнесмен. Отримав 2 ділянки на лонжероні. Олександр Матвіїв, заступник голови фракції «Довіряй ділам», отримав 1 ділянку у селищі Котовського. Мені виникає питання. Как, допустим, независимо даже от того, во сколько оценил этот так называемый независимый эксперт стоимость квадратного метра, идет речь о 350 гривнах квадратный метр, как можно продавать городскую землю по этой цене? Что это значит? Это значит, что продавать эту землю по этой цене – это преступление. Эта земля не может стоить $1000 сотка. Ну, нет вообще такого ни единого места на территории города Одесса, чтобы она такое стоила. Нет такой цены. Та як каже міський голова. А чего вы вмешиваетесь? До приватних рук без аукціонів потраплять ще кілька ділянок землі в парку Шевченка. 1 на центральній алеї, інша – ближче до обсерваторії. Зазначу, за останні 12 років кількість комунальної власності в Одесі скоротилась вдвічі. Продають її за копійки, потім на ремонт ліфтів, освітлення в місті, беруть кредити. У нас же богатий город, і нам дійсно є з чого заробляти гроші. І тут я погоджуюсь з Єремицею, коли ви говорите, я услышала всю програму, на що були потрачені кредити, на важливі соціальні об'єкти, да. А на що тратяться бюджетні гроші міста Одеси? Це вже буде 4-й кредит на рахунку Геннадія Труханова. 500 мільйонів. Сама ж одеська мерія стала абсолютним рекордсменом в Україні за кількістю позик. Міськрада вже взяла в борг 3 мільярди гривень. Іванна Герасимчук, Катерина Банкова, Євген Руденко. Підсумки тижня. 7 канал.